Шановні рівняни, щиро вас хочу привітати з Днем Незалежності. Незалежність далася для нашої держави величезною ціною. Ціле покоління українців боролися за свободу нашої землі. І зараз нам важливо зберегти незалежність, волю і свободу. Тому що ми несемо за нашу землю відповідальність перед Богом і перед прийдешніми поколіннями. Щиро вас хочу привітати і побажати вам особистого успіху, але всім нам гуртом перемогти ворога. Слава Ісусу Христу, слава Україні!